Як нас бережуть мамині молитви, так ми бережемо свої традиції. Бережемо брата на полі битви і кожен клаптик землі на позиціях. Бережемо спогади, вірність, любов. Попри страх, небезпеку, усі тривоги, ми бережемо у наших оселях тепло, щоб кожен міг дочекатися перемоги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо. Світ продовжує відкривати Україну. Цього разу у Лас-Вегасі познайомились із 12 українськими стартапами. Їх вітчизняні винахідники представили на найбільшій світовій виставці нових технологій. Щороку її відвідують понад 3000 компаній з усього світу. Триває виставка з 5 по 8 січня. Чим здивували українці цьогоріч? Дивіться у нашому сюжеті. Валентин Фречко у 17 років вигадав, як робити папір з листя, яке опало, а не з деревини. Перші досліди проводив на батьківській кухні у селі Сокирниця, що на Закарпатті. Тепер у Лас-Вегасі він представляє свій стартап – перше у світі виробництво упаковки з опалого листя. Крім паперових торб для закупів, вони роблять пакування для яєць та їжі. Ми не припиняли наше виробництво, коли почалася війна. Ми щойно почали випускати наші паперові коробки. А нині ми продаємо частину продукції в Європі. Ми знайшли багато нових партнерів та інвестицій. Клінічний психолог Іван Осачий задумав свій стартап 4 роки тому, коли хворіла його бабуся. Каже, у таких випадках родичам здається, що медперсонал не хоче зайвий раз підійти до пацієнта. Насправді той дуже перевантажений. Саме так виникла ідея, яка отримала назву «Кнопка». Передова система виклику медсестри до пацієнта через спеціальну програму на смартфон. Каже, винахід дуже важливий нині, коли українські лікарні постійно обстрілює окупант. Найбільший виклик, що вони нині вбивають людей та руйнують наші лікарні. Дві лікарні, які мали нашу систему, зруйновано. Ще одна досі в окупації. Другий виклик для нашої команди – це те, що нашу критичну інфраструктуру обстрілюють, і люди змушені працювати без електрики та опалення в будинках. Але ми працюємо, адже лікарні відкриті, і ми повинні підтримувати їх. Загалом на технологічній виставці у Лас-Вегасі представлено 12 українських стартапів. Тут і безрозкладні продукти з кавової гущі, і технології очищення та знезараження води у будь-яких умовах, і невидима система безпеки, яка допомагає велосипедистам захищати свій транспорт від крадіїв, і навіть помічник для фермерів, який допомагає працювати точніше та економити ресурси. З часу повномасштабного вторгнення жоден стартап не був закритий. Усі вони хочуть працювати, і наша основна мета – підтримувати їх. Так, часи і умови змінилися, але нині всі стартапи працюють над тим, щоб зберегти свої компанії, команди, бізнес і, звісно, життя. А от російські компанії на найбільшій світовій виставці нових технологій не представлені. Через повномасштабне вторгнення Росії в Україну їм відмовили в участі у цьому престижному заході. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ», марафон «Єдині новини».